Ну що ж, ми повернулися після доволі таки тривалої перерви, але ми тут і ще раз з задоволенням кажемо ми вам доброго ранку. Так, і повернулися ми до вас не самі. В нас сьогодні в гостях це Юрій Марцинишин, начальник управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, та Марія Туріниця, прес-секретар цього управління. Доброго ранку вам. Доброго. Раді вітати вас в нашій студії. Ну що, як ви прокидалися? Як прокидаються полісмени? Стабільно в формі. Ну що ж, трішки розкажіть нам, будь ласка, про ваших колег, які приїздили на Закарпаття. Знаємо, що був у вас візит. Звідки, хто? І з якою метою? Так, дійсно, протягом минулого тижня в нас була організована візит наших колег-полісменів із Луганської і Донецької області. Це в рамках програми розвитку ООН в Україні, верховенство права та правосуддя на рівні громад в районах України, постраждалих від конфлікту. Це був організований навчальний візит, ініційовані форми взаємодії поліції та громадськості на прикладі діяльності управління патрульної поліції. Це якщо так загалом. Якщо більш простіше або детальніше сказати, це ми намагалися протягом тих декілька днів передати той досвід в рамках співпраці поліції та суспільства, в рамках ком'юніті поліс, який ми вже напрацювали за наших невеликий період, а протягом 2 років. Що вони бачили, куди їх водили, що демонстрували? Знаю, Марія також була учасницею фідбеку. Розкажіть трохи про такі заходи, які їм показували. Можливо, в них немає такого в їхніх областях. Що вони нового тут для себе побачили? Вона не просто була учасницею, вона основний удар прийняла на себе. Організатор. Так. Насправді, за ці декілька днів ми показали їм всі проекти, які ми маємо в управлінні, і всі для них були новими. Це були і фідбеки, і різноманітні флешмоби. Ми водили їх на каву-ланч з начальником, вони мали можливість поспостерігати, і, скажу вам, від всього вони просто були в захваті. Вони настільки пройнялися тим, що є така довіра суспільства до поліції, що ми йдемо на зустріч, нам йдуть на зустріч, тобто люди постійно спілкуються, начальник виходить до людей не тільки на прийом в кабінеті, а за чашечкою кави в кав'ярні, спокійно будь-з ким, хто хоче, може поспілкуватися. Тобто вони просто були захоплені всіма нашими проектами. Так, ми приходили на фідбек у Мукачеві, люди, хтось проходив, просто дивився, хтось підходив там, чи коментарі якісь давав, чи питання. Так само самі учасники навчального візиту, вони цікавилися, як ми анонсуємо перед тим всі свої заходи, як вони взагалі проходять. Так само долучалися до фідбеку, ставили питання, зокрема Юрові нашому, який був зі мною напарником. Ну, власне, все пройшло класно, круто, всі залишилися задоволені, як і ми отримали досвід і позитив, так і самі учасники проєкту. Скільки днів тривав візит? Перебувала на Закарпатті. Ну, з вівторка по п'ятницю. Угу. Так, тобто протягом цих днів у нас була дуже насичена програма. Зранку до вечора ми цілий день були з ними, відпрацьовували всі проекти, розповідали їм про свою діяльність. На початку Юрій Ігорович презентував наше управління, власне, матеріально-технічне забезпечення, що ми маємо. Потім ми поступово перейшли до проєктів. Коли ми складали програму разом, ми намагалися зробити її максимально насиченою, але, власне, і так, щоб люди не перевтомлювалися від усієї кількості інформації, оскільки ми ставили велику ставку на те, що вони поїдуть і організують дещо з цих проєктів там у себе. От якщо вже говорити ви згадали про каву з начальником, от що найдієвіше? От дійсно, ви вже можете, я думаю, судити, і може розкажіть нам про найдієвіше, ось такі прийоми, які допомагають суспільству якось зрозуміти, що ну керівник це він не там десь захмарно в кабінеті, він тут близько. Ховається десь. Так. Ну я вам скажу так, що немає якогось одного методу або способу надієвішого, воно в комплексі всього. Це на, якщо порівняно, на кшталт автомобіля. Якщо відпаде одне колесо, автомобіль зупиниться, не поїде. Так само тут. Це має бути комплексний підхід, всесторонній, і дуже великий має спектр діяльності бути. Починаючи з фідбек з патрульної поліції, там, де патрульні безпосередньо спілкуються з громадянами. Громадяни без підготовки, без якихось там завчасно підготовлених питань, постановок, там можуть задати будь-які питання і почути адекватну, неадекватну відповідь. В тому числі і неодноразово ми отримуємо і критику в нашу сторону. Так само, як і на виїзних прийомах громадян, можна так сказати,
по закону, а попроще або по простому, це кава-ланч з начальником управління. Також ніхто завчасно не готується до нього. Тобто, все експронтом, які питання хто прийде, на такі питання і відповідаємо. Тобто, наскільки я розумію, ці кава-брейки, фідбеки і так далі, вони відбуваються не тільки, а ось коли приїхали гості, а взагалі регулярно, можна сказати. Ну, і анонсуються, напевно, десь соціальних. Да, ці заходи були започатковані ще минулого року. Просто десь літній період всі трішки відпочивали, і в тому числі ми десь дали такий маленький спуск з цим заходом. Але зараз вже з осені ми активно перейшли в дію фазу і знову продовжуємо ті добрі традиції, які вже нами були започатковані. Я попрошу наших режисерів показати фото Світлани на телеекрані. Ми їх покоментуємо, зокрема про останні флешмоби, різноманітні акції, які відбувалися. Розкажіть, що це таке, до прикладу? Так, це ми проводили флешмоб на Минайській. Власне, це не перший такий флешмоб. Ми залучаємо до нього дітей, тобто флешмоб на тему «Я не порушую правила дорожнього руху, а ти». Тобто, оскільки в Ужгороді Минайська є однією з найпроблемніших вулиць, де досить часто стаються дорожньо-транспортні пригоди, ми намагаємося привернути увагу як водіїв, так і пішоходів, зокрема дітей, до того, що до важливості дотримання правил дорожнього руху. Як бачите, в дітей різноманітні плакати з надписами. Угу. Тобто, коли горів зелений, ми переходили пішохідний перехід, водії, які стояли, вони відразу все бачили. А коли горів червоний, ми просто стояли збоку, це так само привертало увагу. Всі діти дуже охоче долучилися, довелося за ними стежити, щоб вони акуратно, не дай Бог, не вибігли на дорогу. Так. І потім вже після флешмобу питали їхні враження, вони сказали, обов'язково передадуть своїм батькам про паски безпеки, які потрібно пристібати, про те, що ні в якому разі не можна сідати за кермо на підпитку, про те, що переходити тільки на зелений. Тобто ми раді, власне, що у дітей відклався той багаж знань про те, про важливість дотримання правил дорожнього руху. До речі, ще якщо можна додати, ми коли складали програму візиту наших колег зі східних областей, ми намагалися не просто їм продемонструвати наглядно там на презентації або розказати їм, а ми розробили таким чином, щоб наші колеги стали безпосередніми учасниками кожного заходу. Тобто вони були дієвими особами того чи іншого заходу. Це навпаки ще більший результат дало, більший ефект участі і прийняття цих проєктів, досвіду, який у нас є вже. Ще хотів запитати, це шкільний патруль, так? Так. І я думаю, варто відмітити те, що серед усіх управлінь в Україні, Ужгородське і Мукачівське управління стало першим, якщо не помиляюся, де запустився шкільний патруль. А в скількох школах він наразі діє і яка взагалі результат, можна сказати, що подобається дітям, школярам? Ну, на сьогоднішній день діє у двох школах. Це село загальноосвітня школа у селі Коротняна, там де перший запустився в Україні шкільний патруль. І згодом вже за підтримки генконсульства Угорщини в місті Ужгорода запустили в 10-й школі вже безпосередньо міста Ужгорода. Ось зараз досить позитивний, позитивні відгуки. Є певний результат, відмічають і адміністрація, і педагоги в школі, в тому числі і батьки. Ну, за дітей я взагалі мовчу, тому що діти задоволені, для них це дуже так їх позиціонує в школі, але не як якісь карателі або якась окрема каста, а навпаки, тобто всі інші дивляться на нас, і вони як є прикладом для в поведінці, в навчанні. І навіть було такі от розмови, що коли подавали заявки на шкільний патруль, дуже багато бешкетників подалися. І всі, багато там вчителів, однокласників, типу, як бешкетник може стати учасником шкільного патруля. Але як показала практика, в процесі навчання безпосередньо вже, умовно кажучи, в службі вже в шкільному патрулі. Він став прикладом і реально змінюється на очах людина. Це дійсно останнє спілкування з директором школи номер 10 міста Ужгорода. Це було позитивно відмічено. І найближчим часом якраз в місті Ужгород буде в цій ж 10-й школі проведено семінар, можна так сказати, де будуть залучені керівники і адміністрація інших шкіл міста Ужгорода, де буде презентовано цей проект, і є такі предпосилки, щоб впроваджувати і в інших навчальних закладах, які в Ужгороді, так і Мукачево, розповсюдити цей проект «Шкільний патруль». Тому що є певні
позитивні відгуки. Ліричний відступ. От уяви собі, якби тобі колись запропонували у шкільні роки сказати, ти маєш право зберігати мовчання, і все, що ти скажеш, може бути використано проти мене. От найпопулярніша фраза, мені здається, полісменів. Ну і, власне, я би пішла у шкільний патруль, хоча б заради цього. Наскільки я знаю, тепер Яна проводить цей відбір, так що можна сказати, ти по суті нічого і не втратила. Про шкільний набір ми продовжимо пізніше. А паркова поліція, що за проект? Також новий, наскільки я розумію, які функції, скільки дітей і чи в місті Ужгороді, чи в Мукачеві? Да, паркова поліція, ну зазвичай всі наші проекти ми стараємося реалізовувати в трьох містах, оскільки територія нашого обслуговування – це Ужгород, Мукачево і ЧОП. Тобто ми так дублюємо, і паркова поліція, власне, це патрулювання шкільного патруля спільно зі своїми старшими колегами патрульними в парках на виявлення різних і припинення різних правопорушень. Тобто цього разу, до прикладу, вже коли в нас був тепер візит, ми виїжджали подивитися, як працює наша паркова поліція. Власне, шкільні патрульні старшими колегами ходили, дивилися, стежили за порядком в парку. Ну, зазвичай цей проект він є сезонним, але вже з весни, я думаю, ми активніше почнемо працювати над ним. І якщо буде така можливість, то, думаю, кожні вихідні ми будемо з дітками виходити на такі спільні патрулювання. Це і для них корисно, тому що вони переймають досвід від своїх старших колег. Це корисно і для патрульних, тому що вони розуміють, що мають бути прикладом для дітей, оскільки, можливо, ці діти підростуть і будуть майбутніми поліцейськими. Ще в мене дотичне, можна сказати, питання. Аварійність з участі самих дітей, травматизм і так далі, чи поменшило на Закарпатті, чи ні, яка ситуація з цим? Ну, якщо... І де найбільше діти не обачені? Можливо, це переходи на встановлених місцях, можливо, водії десь також допускають помилок. Ну, якщо порівнювати, звернутися до цифр, то звичайно, що у порівнянні з 2016 роком, це вже безпосередньо за нашою діяльністю на теренах Закарпаття, то аварійність дещо зменшилася по містах. Є деякі виклики із аварійністю на автомобільних дорогах державного значення, тому що, ну, звичайно, перш за все, це швидкісний режим, який на сьогоднішній день, на жаль, не вимірюється. Але, як ми бачимо, останнім часом дуже активно піднімається тема в суспільстві. І на останньому засіданні уряду міністр внутрішніх справ презентував цілий ряд змін у сфері безпеки дорожнього руху, які, на нашу думку, дадуть той необхідний результат для збереження життів. Що стосується безпосередньо дитячого травматизму, на сьогоднішній день це... Найбільшим злом можна є це гаджети, ну це телефони, MP3, плеєри, не знаю, планшети і так далі. Ну що діти відволікаються, вони захоплюються тою чи іншою перепискою, розмовами, іграми і десь не помічають, як неволі опиняються на проїзній частині дорозі, що дуже часто стає і причиною самої ДТП, дорожньо-транспортної пригоди із за участю дітей. От наскільки я зрозуміла, то тепер поліція діє якраз більше на упередження, тобто набагато дієвіше, я так розумію, дітям просто наперед пояснити, ніж потім вже от якось просто за наслідками спостерігати. Ну, це вірно. У нас, в принципі, основний пріоритет – це превентивно спрацювати у випередження тих чи інших правопорушень. Тому що, ну, важко боротися вже з хворобою, коли вона вже на певній стадії вже там розвинулася. Краще її попередити на старті, можна так сказати. У нас активно працює шкільний офіцер поліції. До речі, буде збільшуватися штат безпосередньо цього напрямку в нашому управлінні. На сьогоднішній день у нас одна посада передбачена, яка закріплена, організаційними питаннями займатися. Буде збільшено до двох. Ось, шкільний офіцер поліції – це повсякденно, як в Ужгороді, так і в Мукачево, і в різних школах, також і за межами території обслуговування, ми проводимо навчальні заняття. Навчальні заняття попередження там, дорожньо-транспортного травматизму, дитячої злочинності і так далі. Тобто такі превентивні заходи. І іншим етапом є, або іншими заходами, це ті ж самі шкільні патрулі, залучення їх до спільного несення служби в паркову поліцію, бо тут є вже подвійний ефект, що не приходить дорослий патрульний, який вже всі привикли, і десь, може, в певних людей там правопорушники викликає якесь... Негативна, можливо, якась асоціація. Негатив, да. Накалює обстановку, тобто, навпаки, конфліктну ситуацію. А коли приходить дитина, людина дещо замешкається, і йде такий психологічний ефект, що дитина, звичайно, робить дорослому матері чи батькові там зауваження. І це дійсно є той результат, якого ми хочемо і бачимо.
Тепер до, можна сказати, до явної дитячої мрії, яка зараз може здійснитися, це про набір в поліцію. Розкажіть, будь ласка, чи триває він іще, чи які вимоги взагалі до тих, хто претендує? Ну, набір поліції, так, у нас розпочався в червні місяці. Просто на, щоб розвіяти певні міфи, бо дуже часто кажуть, а вас стільки вже там позвільнялося чи повиганяли вас, що вже навіть нема кому служити. Це неправда. За два роки роботи патрульної поліції у Ужгороді Мукачі звільнилося лише 17 осіб. Це і хто сам звільнився, і кого звільнили за певними обставинами. Ось всього-навсього 17 осіб таких. Є на сьогоднішній день, що ще хтось бажає звільнитися. Ось це десь недостатня в першу чергу заробітня грошове забезпечення. Ось частина працівників перевелися в інші підрозділи, тому що за два роки набули певного досвіду, їм хочеться рости, розвиватися, здобувати якісь кар'єрного росту, а також і певні погони у зв'язку з іншими посадами. Ось набір у нас триває постійний. Тобто, якщо закінчується один набір. По закону передбачений термін одного набору не більше одного місяця. Uh-huh. Тобто ми завершуємо один набір, оголошуємо слідуючий. На сьогоднішній день триває вже шостий набір до патрульної поліції. Три групи вже проходять навчання чотирьохмісячне. Ось перші новобранці вже поповнять наші лави 28 грудня, якраз під новорічні свята вийдуть в бій, скажімо так, от після чотирьохмісячного навчання. Вимоги одні від 20 до 35 рік, фізично підготовленими бути, психологічно підготовленими, от, не мати ніяких медичних противопоказань. В принципі, це основні вимоги, які, ну і наявність посвідчення водія. А саме головне – це мотивація і бажання змінити країну на краще. І відсутність судимості, напевно, також враховується. Безперечно. Які взагалі переваги можна назвати служби роботи в патрульній поліції для людей, аби їх, можливо, якось заохотити? Можливо, у когось є з глядачів саме нереалізована мрія, може реалізувати, може поповнити також ваші лави? Ну, перш за все, основними, скажімо так, не пріоритетами, а мотиваційними є, що в нас немає показникової системи. В нас є результат роботи. Тобто немає, що щозмінно чи щомісячно ставиться певна кількість тих чи інших правопорушень, яких потрібно виявити. У нас на високому рівні проходить аналітична робота, від якої ми вже відштовхуємося і налаштовуємо наших працівників на певні напрямки діяльності. Тобто, проаналізувавши за певний період там, аварійність, порушення правил дорожнього руху, злочинність, ми бачимо, на що потрібно зробити акцент. Чи це на крадіжки, чи на грабежі, чи на винен на порушень керування в нетверезому стані і так далі. Тобто, таким чином. Мотиваційні заходи. Ми працюємо з багатьма партнерами, друзями, які певними моментами надають нам абонементи на різні заходи. Десь ми стараємося таким чином, тому що фінансово ми, на жаль, не маємо можливості заохотити наших патрульних, тому що ми, як управління патрульної поліції, не є юридичною особою. Тобто вихідними, відпустками додатковими. Ми дуже тісно зараз налагоджуємо міжнародні відносини і організовуємо. І цього року вже буде безпосередньо от з 22 числа по 25 поїздка до Чеської Республіки. Ми наступному році знову пронуються. От такими різними шляхами намагаємося максимально робити, щоб і створити належні комфортні умови і мотивувати наших патрульних. Говорили ми сьогодні про травматизм дітей. Ну, я маю на увазі про те, що от досить таки поширена проблема. Ще найпоширеніші проблеми, з якими зіштовхуються практично щодня, напевно. Так, я думаю, що напевно стан алкогольного сп'яніння і люди за кермом це і буває досить часто. Звісно, це навіть не зважаючи на ті досить значимі штрафні санкції на сьогоднішній день, це за, якщо перший раз ви попали за кермом в нетверезому стані, штраф у розмірі 10 200 тисяч гривень і паралельно позбавлення 1 рік. Це людей не стримує, і люди щоденно практично 3-4, а на вихідні, це п'ятниця, субота, неділя, це 5-6 порушників водіїв у стані алкогольного сп'яніння патрульне виявляє. За 10 місяців близько 800 було виявлено водіїв у керуванні в тверезому стані. Але це лише, я хочу зауважити, лише виключно на території обслуговування патрульної поліції. Тобто це навіть не вся територія Закарпатської області. Це не по області, це в трьох містах. Так.
І ще хочу попитати, наприклад, якщо поштрафували один раз водія, чи бувають такі випадки, що там, можливо, через місяць, через два місяці його ловлять, відповідно, без прав, або буває, що ще і з правами, що в суді якось також можна це вирішити. Чи бувають такі випадки, що впродовж певного такого невеликого відрізку часу знову водія того самого притягують до відповідальності? Звичайно, що буває. Все залежить, тобто навіть закривання в тверезому стані, на що, в принципі, ми робимо акцент, і це таке досить значиме правопорушення. Приймає рішення суд. Ми, тобто, документуємо на місці факт знаходження особи в стані, в тому чи іншому стані, бо там може бути і наркотичне, під дією лікарських засобів, препаратів, а також в алкогольному стані. Тобто ми фіксуємо або на місці, або людина відмовляється від проходження, ну, аналогічно те, що вона знаходиться в стані сп'яніння, або в медзакладі безпосередньо. Тобто і після цього приймає рішення суд. Неодноразово є, що за такі значимі правопорушення суд робить усне зауваження. Тобто є таке замало значимості, стаття 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає замало значимості звільнити особу від відповідальності, а зробити її усне зауваження. Тобто, ну, на нашу думку, це... Тобто не покарати взагалі? Ну, можна сказати і так. Уникає відповідальності. Десь у зв'язку з тими чи іншими обставинами, доопрацюваннями, матеріалами затягується розгляд справи, який на сьогоднішній день не більше 3 місяців. По закону можна накласти адміністративне стягнення на правопорушника. Тобто затягується цей термін, і людина знову ж таки уникає відповідальності. Ну і є ряд інших шляхів, які, в принципі, довольно на сьогоднішній день нас розповсюджені, коли людина має можливість уникнути відповідальності. Наприклад, співпраця з лікарями. Нещодавно також читав на вашій сторінці в Фейсбуці, що патрульні освідчили водія і визнали його п'яним, а лікарі вже дали висновок, що водій тверезий. Чи часто бувають ось такі ситуації, коли, можна сказати, лікарі виправдовують водіїв? Ну, допомагають їм уникнути від відповідальності. На старті буквально було декілька таких, частіше було, зараз вже поменшало. Останній рік, ну, хоча от минулого тижня, останній приклад, коли водій на місці продув спецприлад Драгер і 0,38, це вже, можна сказати, в два рази перевищення норми допустимої. Направили його додатково ще в медзаклад, де він там надув вже, ну, звичайно, час проходить, доза падає, це 0,32, але водій по зовнішнім, ой, не водій, вибачаюся, лікар по зовнішнім ознакам визнав водія тверезим. Ну, ось і це буквально минулого тижня такий факт був в нашому Закарпатському обласному наркодиспансері. А чи можна притягнути лікаря до відповідальності? Тобто, ну, це ж інколи є і десь і фальсифікація, і це можна сказати, так. Якісь такі статті. Неодноразово ми зверталися і реєстрували відносно лікарів вже, і в єдиний реєстр досудових розслідуваннях вносили, справу розглядали, але, на жаль, це така досить, ну, суб'єктивна думка і суб'єктивне поняття. Тому що, як аргументують лікарі або представники охорони здоров'я, що, ну, спецприлад Драгер, він запрограмований на певні моменти, скажімо так. Лікар вже по зовнішнім ознакам може там по стану організму, по... Як ви моргаєте раз в секунду чи два рази підморгуєте там лікарю, я не знаю, там по червоні обличчя і так далі, по інших там фізіологічних ваших можливостях, він визначає, що ця людина може безпечно для інших учасників дорожнього руху керувати транспортним засобом. Ну, на жаль, такі от казуси трапляються. Можна зробити і так, я бачу, що вони пили. Як варіант. Ну що ж, різне буває в житті. В принципі, з поліцією дружити треба, з лікарями дружити треба, з усіма треба дружити. Ну і, люди, не порушуйте ні правила дорожнього руху і нічого не порушуйте. Так, наостанок ще декілька побажань слів для закарпатців. Ну, перш за все, бережіть себе. Хочу вас запросити в лави патрульної поліції. Якщо ви дійсно прагнете змін і хочете змінити нашу країну і своє життя в першу чергу на краще, то вступайте до лав патрульної поліції. Ми вам спільними зусиллями з вами, ми це, думаю, нам вийде і вийде. Гарного вам дня і продуктивного тижня. Дякую. І від вас, Марія, якісь настанови. Як сказав Юрій Ігорович, бережіть себе, а ми будемо берегти вас. Будьте уважними, пильними, хай щастить. Отож, прощаємося з нашими гостями. Сподіваюся, що неодноразово зустрінемося в нашій програмі. Нагадую, це був Юрій Ігорович Марцинишин, начальник управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, та Марія Туріниця, прес-секретар управління. Прощаємося з гостями, але не прощаємося з вами. За декілька хвилин традиційно повернемось до вас. Ні додати, ні відняти.